Вітаю. Новини в ефірі «Поділля Центр» у студії. Для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Далі коротко про такі теми. Спалах захворювання на африканську чуму свиней зафіксували у Чумаровецькому районі. Дизайн книги, проілюстрованою художницею з Хмельниччини, визнали найкращою для підлітків. Понад 200 спортсменів змагались на чемпіонаті Хмельницької області з рукопашного бою. 547 голів свиней знищили у селі Почапинці Чемуровецького району. Таких заходів вжили, аби запобігти поширенню африканської чуми свиней, яку виявили на приватному підприємстві. Про це розповів заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби Хмельницької області Олександр Садов'юк. За його словами, на африканку захворіло дві свиноматки в тваринному комплексі підприємства села Почапинці. Ветеринарний лікар господарства врятувати тварин не зміг. Більше розповість Леся Боровець. Це ферма у селі Почапинці Чемеровецького району. Саме тут виявили африканську чуму у свиней. Зараз тут запроваджено семиденний карантин, каже староста села Віталій Загородній. Зібрали ми актив села, приїхали ветеринари, і ми пройшлись по всіх вулицях нашого села, де провели роз'яснюючу роботу серед населення, щоб не було паніки, щоб не було ажіотажу, щоб не вирізали, а щоб спокійно це все проходило. За його словами, в селі 450 дворів, у ста з яких тримають свиней. Випадків африканської чуми у них не зафіксовано. Ми знаходимося зараз в зоні інкубаційного періоду, і де всі жителі, які тримають свиней, наблюдають за своїми свинками, і в разі якогось малішого захворювання чи ще чогось, вони одразу повинні сповістити в старостат або ветеринарному лікарю. У господарстві Тетяна Зінченко тримала свиню. Жінка вирішила не ризикувати. Порізали, бо ж саме почалося це, та чума, та й боя, яка не боїться, не знаєте. Були б тяжка, були б потримала, а так вже ж це зробилося, та й вже мучили. Не піддалася паніці Валентина Асафат, яка продовжує годувати свиню вдома. Ніби загрози для господарства немає, нас ніхто не трогає, і ми собі як тримали, так і тримаємо. Ветеринарні лікарі ходили і нас попередили, що якщо буде якась загроза захворювання, звертатися до них. І вони тоді визначать, що то за хвороба. У районному управлінні Держпродспоживслужби кажуть, відібрали біоматеріал для досліджень. Діагноз африканська чума свиней лабораторно підтвердили. Було вирішено ввести карантинні обмеження в даному господарстві. Ми провели забій тварин безкровним методом, так як передбачено інструкцією, і відповідно провели спалення цих тварин. З подальшою заключною дезінфекцією всіх приміщень, усієї території, фактично всього обладнання, яке могло бути контаміновано, тобто заражене даним збудником. Провели відповідні заходи щодо обмеження торгівлі на ринку, каже заступник начальника головного управління Держпродспоживслужби Олександр Садов'юк. Заходи на ринках попали в зону захисту ринок в селі Зарічанка і в зоні нагляду ринок в СМТ Чемерівці. Відповідно, ще будуть здійснюватися контроль. Взагалі, карантинні обмеження будуть діяти 40 днів від моменту знищення всіх тварин. Олександр Садовик додає, африканка людям не загроза. Нею хворіють лише свині. Останній спалах африканської чуми свиней на Хмельниччині був зафіксований торік у цьому ж населеному пункті. В 2018 році на території області було зафіксовано один випадок африканської чуми свиней. Так само в Чемеровецькому районі, в селі Почапинці, тільки в особистому підсобному господарстві громадян. Лютий місяць, по-моєму. Цього року це перший випадок спалаху африканки на Хмельниччині. Дарина Денисенко, Леся Боровець, Михайло Жила, Олександр Горішевський та Юрій Чорний. Новини «Поділля Центр». Встановили очевидців у справі з побиття двох 11-класників Хмельницької школи номер 1. Кількох із них допитали, каже прес-секретар Хмельницького відділу поліції Людмила Борестовська. За її словами, у подальшому буде призначена судово-медична експертиза.
Наразі досудове розслідування за кримінальним правопорушенням, внесеним ЄРДР за частиною першої статті 125, продовжується. Тривають всі необхідні слідчі дії, встановлені очевидці, частина з них вже допитана. Подальшому буде призначено судово-медичні експертизи. Також в дошкільному навчальному закладі, в якому відбувалися батьківські збори, були присутні представники ювенальної превенції Хмельницького відділу поліції та проведено роз'яснювальні роботи. Дане кримінальне провадження перебуває на контролі у керівництва Хмельницького відділу поліції. Нагадаю, двоє учнів навчального закладу потрапили до Хмельницької міської дитячої лікарні після конфлікту, що виник між ними та батьком учня їхнього класу. За їх словами, чоловік накинувся на школярів та побив їх. Наразі триває досудове розслідування. Дизайн книги, яку проілюструвала художниця з Хмельниччини Наталка Сойко, отримала перемогу в номінації «Найкращий дизайн підліткової книги» на літературній премії підлітків на виборі 2018. Про це каже членкиня журі премії Юлія Мурашова. За її словами, у цій номінації було представлено три книги. У нас саме формулювання нашої нагороди для цієї книги було за увагу до потреб читача, за мінімалізм в оформленні, що пасує історії, та ілюстрації, що залишають простір для уяви. Нам було дуже приємно бачити цю турботу, оскільки книжка сама по собі компактна, вона чудово виглядає зовнішньо, і ілюстрації Наталки були просто неймовірними, адже вони дуже влучно деталізовані, вони не надто мінімалістичні, але там не відбувається багато всього. І найголовніше – це те для нас, що там не були зображені головні герої, тому читачі мали змогу додумати, як вони виглядають. Також саме рішення з оранжевими акцентами, що використовувалися два кольори, на нашу думку, це було неймовірно влучним. За словами Юлії Мурашової, до довгого списку премій увійшло 78 книг для підлітків, видані протягом 2018 року. Переможців вибирали у трьох номінаціях. Перша щорічна українська премія на виворіт створена підлітками, щоб відзначити найкращі підліткові книги року. Два скульптори України – Сергій Кляпетура з Кам'янця-Подільського та Богдан Гладкий з Івано-Франківська – перебувають на відкритому чемпіонаті Литви з різьби пилами на дереві. Сергій Кляпетура, який надіслав нам ці фотографії, повідомив, в умовах змагань два завдання – створити за 2,5 дні дерев'яну скульптуру на вільну тему. Її треба випиляти пилою з дубової колоди завдовжки 2 метри. Ще одне завдання – створити такою ж технікою за годину часу міні-скульптуру. Нагадаю, минулого року кам'янець-подільський скульптор, член спілки художників України Сергій Кляпетура посів третє місце в відкритому чемпіонаті Литви з різьблення пилою. Дівочий вечір, присвячений хіджабу, вперше відбувся у Хмельницькому. Захід проходив в приміщенні обласної бібліотеки для юнацтва. На дівочий вечір запросили дівчат різного віросповідання та національності. На захід прийшло 50 учасниць. Більше розповість Андрій Гуменний. Організатор дівчачого вечора Марія Мухамедова розповідає, захід бувся, аби розвіяти стереотипи щодо жінок-мусульманок. Даний захід ми організували з метою, щоб показати, хто така насправді мусульманка, розвіяти стереотипи, які навіяні, мабуть, ще з Радянського Союзу, про те, що ми хочемо показати, що мусульманка – це вільна жінка, яка має право також на освіту, вона має право займатися діяльністю. Багато жінок-мусульманок задіяні в багатьох сферах суспільства, що вона не закрита, вона не сидить вдома, вона соціально активна. Президент Всеукраїнської асоціації мусульманок Катерина Юрченко каже, прийняла іслам з власних суті більше 5 років тому. В українському середовищі є багато етнічних, тобто по крові мусульман, які просто забули про це в час Радянського Союзу, коли будь-яка релігія була заборонена. Деякі традиції хіджабу присутні багатьох народів, каже Катерина Юрченко. Традиція хіджабу, тобто покривати своє тіло, є в культурі багатьох народів, в тому числі і в українському. Наприклад, до кінця 19 століття заміжня жінка мала носити хустку обов'язково. Християнка Тетяна прийшла на захід з запрошенням подруги. Каже, що позитивно відноситься до всіх розповідань. Завітала за запрошенням своєї колеги для розпису хною дівчат. Я відношуся абсолютно позитивно до всіх віросповідань, я їх поважаю, поважаю думку людей, які мають якусь іншу віру. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник, новини Поділлі Центр.
У Хмельницькому відбулась перша зустріч другого кола Чемпіонату України з футболу Ліги учасників АТО, в якій беруть участь 40 команд, поділені на 4 дивізіони. У дивізіоні «Центр» грає команда Хмельницького гарнізону «Поділля АТО», повідомляє гравець Олександр Слободян. За його словами, 14 квітня його команда зустрічалася з прикордонником Могилів-Подільського та виграла з рахунком 3-0. За словами Олександра Слободяна, змагання влаштували для всіх, хто був у зоні проведення операції об'єднаних сил та вміє грати в футбол для відновлення психологічної рівноваги. Це чемпіонат створений взагалі з метою реабілітації учасників АТО після бойових дій. І справедливий, так, він допомагає нам відновитися, війти в мирну колію життя. 9 юнацьких регбійних команд з України та Литви змагались в Івано-Франківську. Там відбувся чемпіонат України серед команд Західної зони та Кубок Івано-Франківська. Хмельничани виступали двома складами Ю-12 та Ю-14, і обидві команди стали переможницями, повідомляє тренер Олександр Мігунов. За його словами, хмельницький гравець Максим Мельничук визнаний кращим гравцем змагань. Хмельницький регбійний чоловічий клуб «Поділля» у першому турі чемпіонату України з регбі-15 зустрічався з львівським «Соколом». Віце-президент обласної федерації регбі Олег Плахотнюк, який надав нам це відео, повідомив, хмельницьке «Поділля» перемогло з рахунком 24-11. За словами Олега Плахотнюка, наступний матч «Поділля» проведе проти київського політехніка. Понад 200 спортсменів взяли участь у відбірковому чемпіонаті Хмельницької області з рукопашного бою. Змагання відбулись у спортивному комплексі товариства «Динамо» на вулиці Зарічанській в обласному центрі. Більше розповість Андрій Гуменний. Змагалися учасники у чотирьох версіях, каже тренер спортивної школи «Самсон Право» Вероніка Білоус. Це є 4 версії, 104 людини в дозованому контакті, 102 людини в легкому контакті та 21 людина у ката зі зброєю, 21 людина ката без зброї. На чемпіонаті спортсмени змагалися від 6 до 16 років різного рівня підготовки, розповідає Вероніка Білоус. Рівень спортсменів різний є, від початкового до більш вже професіоналів, так як це відбір йде. І у змаганнях приймає участь 3 команди нашої області. Це «Самсон Право» Хмельницький, філія школи Старокостянтинові та спортивний клуб Старокостянтинова «Вулкан». Для Владислава Михайлова змагання виявилося важкими. Бере участь не вперше. Це було сложно, ну, я виграв. Це була побіда на нокдауні. Я йому зробив бросок, ну, я не зміг його утримати, ну, я його виграв. Для Богдана Сидило ці змагання одні з перших. Проте це не завадило йому отримати перше місце. Хлопець каже, що мріє перемогти на чемпіонаті України. Я коли виграв, то мечтав піти на чемпіонат України. І зайняти там перші другі міста. Щоб йти до збірної області і поїхати на чемпіонат України, потрібно зайняти перше або друге місце у своїй категорії. Анна Попадюк на подібне змагання вже не вперше. Займається цим видом спорту вже понад 6 років. На Україні я вже багато разів виступала, але це одні з багато досвіду з них черпаєш, і тому хочу поїхати на них ще. Чемпіонат України відбудеться в місті Київ в середині травня. Андрій Гумене, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля Центр». Це була остання інформація на сьогодні. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!